Вже 8 годин поспіль Конституційний суд розглядає справу про розпуск Верховної Ради. 62 народні депутати вважають, що очільник держави не мав підстав достроково припиняти повноваження Верховної Ради. На засідання завітав сам президент, виступив з промовою, прагнув довнести суддівському зібранню: його позиція бездоганна та беззаперечна. Як тривало засідання, які аргументи приводили обидві сторони і що вже заявили судді, далі в сюжеті. З самого ранку під Конституційним судом посилена охорона. Очікують президента. Збираються і невдоволені розпуском Ради. Це бережи Україну, тому що на сьогодні указ президента – це є, по суті, конституційним переворотом. У порядку денному відкритого засідання Великої Палати розглядали позов, чи конституційним був указ розпустити парламент. На засідання прибув президент Володимир Зеленський. Гарант заявив, його юридична позиція беззаперечна. Виступив і пішов геть. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Пізніше представник президента в Конституційному суді пояснив, якби Володимир Зеленський залишився у суді на цілий день, опоненти могли б розцінити це як спробу тиску. Що ж до указу очільника держави, у нього, кажуть, коаліції «Європейська Україна» не існує з 16-го року, коли з неї вийшли 3 фракції – «Самопоміч», «Батьківщина» і «Радикали». І це вважають однією з підстав для припинення повноважень Ради. На момент, коли останній раз остаточно фракція партії Ляшко вийшла з коаліції, в коаліції сукупно учасників 2 фракцій БПП і Народний фронт нараховувалося 216 чоловік. А чи можуть окремі депутати входити? Окремі депутати в коаліцію входити не можуть. Депутати-позивачі переконані, коаліція «Європейська Україна» існувала до виходу з неї Народного фронту, тобто до 17 травня цього року. І підстав достроково припиняти повноваження депутатів немає. Наші опоненти, я інакше ніж мовною еквілібристикою і еквілібристикою фактів, підтасованою і маніпуляціями, не бачу нічого ґрунтовного. Тому що коли ми починаємо рахувати діяльність коаліції і депутатів, які входили в коаліцію, прямо і очевидно підтверджується, що жодного дня до 17 травня 2019 року в коаліції депутатських фракцій не було менше, ніж 227 депутатів. Це доконаний факт. Тим часом суддя-доповідач у справі Віктор Кривенко розповів, на вимогу Конституційного суду голова Верховної Ради Андрій Парубій надав документи, але не всі. Матеріали діяльності Ради коаліції за період з 18 лютого 2016 року по теперішній час і список народних депутатів України, які входили до депутатських фракцій, що були у складі коаліції після 18 лютого 2016 року. Ще раз наголошую, що ці матеріали не були надіслані на адресу Конституційного суду України. Хоча раніше журналістам Андрій Парубій повідомляв, коаліція налічує 227 депутатів. Позивачі кажуть, якщо Конституційний суд визнає указ президента про розпуск парламенту неконституційним, виборчий процес можна буде зупинити. Конституційний суд розглядає до 5 липня цю справу. Справа визнана як невідкладна, а це значить, не пізніше 5 липня буде судове рішення. Виборчий процес на той час буде десь на середині. На сьогоднішній день сформовані окружні комісії, формуються дільничні виборчі комісії. Які затрати ресурсні понесла країна у грошах платників податку? Поки що ніяких. Поки що ніхто нікому нічого не заплатив. Дебати сторін тривали до вечора. Не завадило навіть повідомлення про нібито замінування суду. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.